вручную в эту машину свидетельство. На профилактичному обліку поліції області перебуває на даний час 1418 осіб, які на побутовому ґрунті вчинили домашнє насильство. Із них чоловіків 1325, жінок 93. На початок спочатку 2020 року на території територіальними підрозділами Головного управління Національної поліції отримано 1576 звернень щодо вчинення домашнього насильства. За результатами оброблення інформації знайшли своє підтвердження 1615 повідомлень, що становить 18,8%. Вказані повідомлення надійшли. Я перепрошую просто.